But first, I'd like to wish a very happy birthday to the Speak Ukrainian School. З днем народження, школа. Вітаю школі Speak Ukrainian з днем народження. Вітаємо з 3 роками успіхів у вашій школі. Я хочу привітати з днем народження онлайн-школу Speak Ukrainian. З днем народження. Хочу привітати Speak Ukrainian 3-річчям. З днем народження Speak Ukrainian. З днем народження Speak Ukrainian. Вітаю Інну і школу Speak Ukrainian ще одним роком навчання студентів. Buon compleanno, Speak Ukrainian School. З днем народження. Вітаю Speak Ukrainian з днем народження. Вітаю Speak Ukrainian. Побажати успіхів у майбутньому. Та бажаємо вам ще багато років. Я бажаю успіхів і зростання в наступні роки. I wish you continue spreading this beautiful language to the whole world. Я бажаю тобі всього найкращого. Многая літа. Многая літа. Вітаю, мене звати Скотт Майрик. Я живу в штаті Вашингтон, США. Я вивчаю українську мову в школі Speak Ukrainian 1 рік. Я люблю українську мову і сподіваюся відвідати Україну в майбутньому. Привіт! Мене звати Лариса. Я американка, але мої батьки та усі родичі походять з України. Минулого року я вирішила, що я хочу знову говорити українською. Дуже дякую Інну, Наталю та всі чудові люди школи Speak Ukrainian за вашу допомогу. Завдяки вам я щодня ближче до своєї мети. Слава Україні! Привіт, Іно, та всім у Speak Ukrainian. Мене звати Аніта. Привіт, мене звати Лейла. Вітання з Австралії. Щиро дякуємо за допомогу у нашій українській навчальній подорожі. У цей непростий час ви продовжуєте йти і несете до нас прекрасну українську мову. Нам дуже подобається навчатися з нашою чудовою вчителькою Наталією. І ми дуже багато навчилися. Привіт! Мене звати Рафаел. Мене звати Степан. Мені 11 років. Мене звати Матіас. Мені 9 років. So I personally started to want to learn Ukraine because I befriended a customer at work who was from Odessa, Ukraine. And through our friendship, he started making me really fall in love with the language, the people, the culture. And I wanted to surprise them by learning a little bit to be able to speak to them in their native tongue. So that was my main motivation behind learning Ukrainian. And the reason why I think you should learn Ukrainian is because not only is the language extremely beautiful, the people and the culture are just amazing. Every Ukrainian I've ever met has been more than willing to give me the shirt off their back. Привіт усім. Мене звати Ліса. Я почала вивчати українську мову більше 2 років тому з Наталією, щоб мати змогу спілкуватися з родиною мого хлопця-українця. Коли ці стосунки закінчилися, мені було дуже сумно. Багато людей казали, що я повинна перестати говорити українською, щоб захистити своє серце. Але Наталія для мене більше як вчитель. Вона також мій друг. Я не хотіла зупинятися. Завдяки школі Speak Ukrainian я навчилася говорити українською мовою, але ще важливіше, я полюбила країну, культуру та людей. У мене навіть є татуювання з українським тризубом на руці. Я люблю ділитися знаннями про Україну з світом. Мрію поїхати в Україну, щоб
відвідати міста, які я бачила на фотографіях. Слава Україні! Слава її героям! Привіт! Мене звати Джилліан. Я з Америки. Я вивчаю українську мову. Вітаю! Мене звуть Богдан. Я вже більше року маю уроки української мови у Speak Ukrainian. Школа є чудовим ресурсом для вивчення української мови. І я дуже вдячний своїй вчительці Наталія за допомогу. Дякую всім викладачам і співробітникам за талант, наполегливість і серце, яке перемагає навіть у розпал війни. Наталія, Інна та весь персонал Speak Ukrainian мене надихають. Дякую. Розмовляй українською. Привіт-привіт, мої дорогі друзі! Дякую всім вчителям і студентам. Слава Україні! Привіт-привіт, мене звати Алехо, я із Колумбія. I started studying in Speak Ukrainian school because I wanted to understand and communicate my Ukrainian friends. Also, I think that studying this language is a sign of respect, admiration, and resistance. Thank you, Ina, for your energy, passion, and dedication to create this awesome platform. Hi there, my name is Jeremy Bigwood. I'm here to recommend Speak Ukrainian, a language course using tutors over the internet. I have been studying Ukrainian for about a year, a little over a year actually, with Nicole, one of the tutors. It has been very useful. I've been to Ukraine 3 times, and it is very important to be able to speak the language. I come to Ukrainian after having reached an intermediate level of Russian. Coming from Russian has its positives and it has its negatives. On the positive side, it shares a similar but not identical grammatical structure. Not identical part is kind of important here. One of the negatives is that if you studied Russian, you're constantly trying to speak Russian words when you should be speaking Ukrainian ones. This is a problem, and it's absolutely essential to have a very good tutor who can correct you in real time while you're actually doing this, because you don't know you're doing this a lot. It just comes out and you think it's absolutely normal, but it's not. Ukrainian is a very rich language living within an equally rich culture. It's a joy to learn. But one of the problems in the past has been there haven't been that many good textbooks, and especially books having to do with grammar and especially the cases. Inna Sopronchuk has really excelled at rectifying this problem when she produced this book, Master Ukrainian Cases. This is first class. You won't find anything like this. I looked on Amazon in the United States here, and I couldn't find anything. I mean, this is a very good book. If you want to buy the electronic version, you can do that, and I did that. I like to write on the pages, and you can reprint the pages after you use them. It's an extremely good way to learn the language. Привіт-привіт, школо Speak Ukrainian. Дякую за допомогу та підтримку. Школа і вчителі найкращі у світі. Я хочу продовжувати вчитися з тобою. Слава Україні! Я вчу українську мову, тому що я дуже злий на окупантів, які вторглися у вашу країну. У мене є українські друзі та колеги. У лютому я став академічним гостем університету імені Каразіна у Харкові, читав лекції українським студентам онлайн. Після війни я прийду в Україну. Я буду говорити вашою мовою героїв. Буду молитися і плакати над могилами дітей, жінок, чоловіків, героїв, чиї окупанти позбавили життя. Я обов'язково буду святкувати перемогу з українцями. Я пойду на концерт гурту Антитіла
23 серпня 2024 року в Ялту. Вивчення української мови – це мій особистий контрнаступ. Слава Україні! Героям слава! Оркам смерть! Привіт-привіт! Я зараз вивчаю українську мову, бо люблю культуру, історію та народ України. Я вважаю мову гарною і захоплюючою, і хочу мати можливість спілкуватися з українцями їхньою рідною мовою. Також я хочу поглибити розуміння українських традицій та звичаїв. Всім привіт! Я Валерія, я італійка. Вивчаю українську мову вже 6 місяців у школі Інни. Speak Ukrainian. Вивчати українську мову – це свобода. У мене є багато друзів в Україні. Я готовий поговорити з ними українською мовою. Привіт-привіт. Я Ремі, я француз. Už 4 роки вивчаю українську мову. Я вивчаю українську мову методикою Асіміля. Ось мій підручник. І ось приклад уроку. Це останній урок. Урок має діалог на українську і на французьку. Перекладіть, доповніть фразу. Я відкрив чудову концепцію Speak Ukrainian. Нашої дорогої Інни. Чудова Інно. Я так радий тебе знати. Українська так багата і милозвучна мова. Я теж хочу сказати, що я страждаю за Україну, за український народ і за героїв, які захищають свободу України і всієї Європи. Я так сильно сподіваюся, що Україна найшвидше буде визволена і переможна. Слава Україні!